Найбільший ключ для відкривання банок і пляшок, простіше відкривачку, створив київський коваль Сергій Поляковський. Довжина ключа – 1 метр 23 сантиметри. Над ним автор працював 2 дні. Завершив роботу під час міжнародного ножового фестивалю «Сталева грань» у Києві. Відкривачку відразу ж випробували. До цього автор уже створював предмети, що увійшли до книги українських рекордів. Найбільший складаний ніж і найменший кований тризуб. Його зробили з осколки ракети «Град», привезеного з Донбасу. Нове досягнення коваля також внесли до Національного реєстру рекордів України. Було дуже багато різних об'єктів, як правило, пов'язаних з національною символікою, а саме тризуб й інші елементи геральдики. А от відкривачки ще не було. Ми колись кували самий великий розкладний ніж, цільнокований, і якось хотілося щось таке зробити ще. І якось око впало на маленьку відкривачку, і ми зрозуміли, що ми змогли б цей ключ зробити самий великий. Порадились, і я зробив.